Військово-промисловий комплекс України з його морськими дронами, які насправді дивують увесь світ сьогодні, з мільйоном виробництва FPV-дронів, з Богданами, з Тугнами, Нептунами, він може бути комерційно цікавим та привабливим для закордонних країн, для інших країн? Він не те, що може, він уже по факту цікавий і привабливий. І, направду, хочу подивитися і чи проілюструвати це питання під дуже цікавим зрізом. Чому в частині, що стосується виживання нашої держави, я абсолютний оптиміст, це про тому, що ви знаєте, що я десь більше реаліст, аніж оптиміст. Чому? І тут колега дуже правильно цю тему зачепив, я її розвину. Збройовий бізнес взагалі. От є планета Земля, так? Є економічний уклад, який називається капіталізм. Ми виробляємо нескінченну величезну кількість найрізноманітнішої продукції і надаємо найрізноманітніші послуги. В тому суть економіки як такої. Бо саме слово економіка – це ойкономікс, мистецтво господарювання. Я трошки так іздалека починаю, щоб передати головну суть думки. Немає технологічнішого, немає інтелектуальнішого і насправді немає багатшого бізнесу, аніж виробництво зброї. Ударний авіаносець класу Джеральд Форд набагато складніший технологічно, ніж будь-яка інша взагалі продукція, яка існує на планеті Земля. Чи підводний атомний ракетоносець класу Огайо. Вони складніші, інтелектуальніші і дорожчі, аніж космічні ракети і будь-що, що взагалі існує у природі. В чому унікальність американського воєнно-промислового комплексу? На відміну від решти планети Земля, він абсолютно приватний. Абсолютно приватний. Ці люди не кидаються словами на вітер. Їх, до речі, в обличчя ніхто не знає цих людей, їхніх справжніх власників. Знають виконавчого директора Northrop Grumman, чи там Lockheed Martin, чи Boeing, чи ще дуже багато інших, компанію Raytheon і так далі. А хто справді володіє цими головними активами, це дуже-дуже серйозні люди. І ці дуже серйозні люди, перш ніж щось скажуть, вони тисячу разів подумають. Петре, можливий Lockheed Martin в Україні? Абсолютно. Більше того. Ми його знаємо, можливо, його власником є українець. Rheinmetall, найстаріша компанія світу, воєнна. Одна з, вони ще Кайзера обслуговували. Сказали, що зайдуть в Україну з виробництвом бронетранспортера і бойової машини піхоти. Байрактар сказав, що зайде в Україну з виробництвом своєї продукції. Британські також, приватні, там є ще і державна частка фірми, скажімо, найбільша Bae Systems, сказали, що зайдуть із виробництвом. І найголовніше, американці сказали, що зайдуть. От повірте, оце велетенське світове лобі, якщо воно це озвучило, то це дуже серйозні експертні позиції. Вони тисячу разів порахували, перш ніж щось сказати. І для нас це дуже хороша новина. Бо якщо заходять ці гіганти, то це означає, що кінцеве, остаточне рішення відірвати Україну з московського, огидного, азійського геополітичного лона прийнято. Звичайно, жаль, тому що інвестиції потрібно захищати. Безперечно, але ще раз підкреслю, зброя в тому вигляді, як вона зараз виглядає, даруйте мені десь, може, за мій егоїзм інтелектуальній частині, немає технологічнішої сфери на планеті Земля. Ні в що Homo sapiens не вклав так багато розуму, як уклав у зброю. Така сувора і цинічна правда. Отак воно все виглядає. Прийнято рішення нас у цей простір забирати. І воно обов'язково буде реалізовано. Ще раз підтверджує вашу тезу, що повністю усе життя воно пов'язане із війною. Тільки народилося життя, одразу ж потрапляє у війну. Пацифістами можуть бути тільки дуже добре озброєні люди, котрі готові чинити опір.